У Дніпрі пройшло модне шоу та концерт від компанії «Парасоло». Захід відбувся у ресторані «Ле Гранд». Этот наш проект направлен на то, чтобы показать наши работы. Це така можливість для молодих виконавців все ж таки десь проявитися. За словами організаторів, захід викликав неабияку зацікавленість. Дане мероприятие дарят не только опыт, они дарят нові знакомства. Його мета – розвиток культурного життя у сфері моди та підтримки молодих виконавців. Ми сьогодні з моїм другом по совместительству, також моїм командним партнером. Будемо читати класний репчик. На сцені виступили представники різних напрямків та трендів у музиці. Від сучасної лірики до хіп-хопу та стилю соул. Ми парикмахери з Запорожжя приїхали на це мероприятие для того, щоб підтримати і таким образом зробити діткам праздник. Дуже цікаво, дуже масштабно, дуже багато гостей. Ну, я приехал сюда, чтобы сегодня выступить на концерте и сняться в фильме. Дети, и не только дети, могут реализовать абсолютно все свои мечты. Мы снимаемся в сериале «Спада». Мы все актрисы. Потому что это очень крутая возможность для людей попробовать себя в роли модели и записать на практику. Сегодня мы снимаем фильм «Спада», и сегодня также я буду исполнять свои песни. Я думаю, это мечта любой девочки, любой женщины. В рамках проекту також відбулася зйомка епізодів фільму «Спадок» від компанії «Парасоло». Ну, а у нас це такий пробний концерт, де ми даємо таку площадку для виконавців. І тим більше, що цей концерт, який буде проходити 20 березня в Києві, велика кількість українських каналів готова транслювати цей концерт для того, щоб Україна побачила молодих людей, які пишуть цікаві пісні свої і для яких важко пробитися на основні канали, тому що це дуже дорого. От ми даємо можливість заявити про себе великій кількості українців.